1 жовтня відзначають День проти примусового вилучення органів. До цієї дати 5 правозахисних організацій випустили спільну декларацію з закликом припинити подібну практику у Китаї. Перед прийняттям документа десятки політиків та експертів з 19 країн обговорили проблему на онлайн-саміті. Незалежні розслідування показали, що китайська влада десятиліттями вилучала органи у в'язнів совісті проти їх згоди. Однак про цю проблему мало хто говорить публічно. Коли я глибше вивчив проблему, то був просто шокований. Вирізання органів – це жахлива практика. Це навіть складно собі уявити. Людину вбивають, і її тіло розглядають як шматок м'яса. Страшно. Китай вважають одним з головних напрямків так званого трансплантаційного туризму. Він привертає людей рекордно коротким терміном очікування органу. За словами очевидців, чекати орган можна всього кілька тижнів. На Заході ж це зазвичай роки в черзі. Пекін заявляє, що органи надходять від донорів-волонтерів. До зовсім іншого висновку прийшли на Міжнародному трибуналі по Китаю, який відбувся в Лондоні у 2019 році. Він постановив, що насильницьке вилучення органів відбувається по всьому Китаю і в великих масштабах, і що керує цим комуністична влада країни. На думку експертів, головне джерело органів – прихильники Фалунгун. Китайська влада репресує цю мирну практику медитації більше 20 років. Там практикуючи Фалунгун складають найбільшу групу в'язнів совісті в світі. Французький сенатор Андре Гатолен сказав, що через погрози Пекіна або підкуп деякі політики вважають, що ліпше про проблему мовчати. Якщо хтось порушує питання вирізання органів у Китаї, то відразу наражається на великий ризик, що його оголосять ворогом Компартії або ворогом Китаю. Також виникає ризик політичної або економічної відплати з боку Пекіна. Це можна назвати дипломатією замовчування. А представниця Південної Кореї каже, що ООН буде складно вирішити проблему, оскільки Китай посідає в Раді безпеки. Вона рекомендує країнам вводити персональні санкції щодо чиновників, залучених в вилученні органів. Може пройти ще 20 років, поки ООН застосує ефективні заходи. США, ЄС, Ізраїль, Канада і Австралія вже прийняли закони, які посилюють покарання за насильницьке вилучення органів. Деякі країни також ввели обмеження на трансплантаційний туризм.